Перекинулося до гори дригом. Ввечері 9 травня на проспекті Центральному сталася аварія за участі легковика «Мазда». Автомобіль їхав з боку Садової напрямку Херсонського шосе. На перетині з вулицею Друга Слобідська водій транспортного засобу не впорався із керуванням, наслідок чого машина перекинулася на дах. Дивом, усі четверо пасажирів отримали лише незначні травми. Швидка надала їм допомогу на місці. Як повідомляє інтернет-видання «Новості Н», посилаючись на очевидців ДТП, керманич «Мазди» втрапив в аварію через те, що з необачності в'їхав у бордюр. Але сам він заперечує цей факт та нарікає на технічні несправності в авто. Ситуацію з'ясовують правоохоронці.